Вас вітає служба інформації 9 каналу. Про головні події у нашому регіоні розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Міністерство охорони здоров'я дозволило Дніпропетровщині перейти до другого етапу послаблення карантину. Спортсмени Дніпра повертаються до тренувань. Масове знищення дерев на вулиці Яворницького у Дніпрі. Активісти кажуть про порушення закону. Танець проти депресії. День Лінді Хопу святкують і у світі, і в нашому місті. Дніпропетровщина нарешті готова до другого етапу виходу з карантину. Зняти деякі обмеження нашому регіону дозволило Міністерство охорони здоров'я. На сайті відомства з'явилася таблиця відповідності критеріям. Наша область дотрималася усіх вимог. Але ще у понеділок, 25 травня, критеріям не відповідав один із показників. Тепер на Дніпропетровщині запрацюють готелі, дитсадочки і почнуть проводити спортивні змагання. Щоправда, без глядачів. Була переглянута Дніпропетровська область, оскільки з статистики було виключено 2 дні, в які перевірялась референс-лабораторія Дніпропетровського обласного лабораторного центру. По тестуванням нас не проходить на даний момент Донецька область, в них 9 тестувань на 100 тисяч населення, Луганська область, в них також 9,03 на 100 тисяч населення, і Львівська область, в них майже 12, 11,98 на 100 тисяч населення. По показниках інцидентності, по захворюваності за останніх 7 днів не проходять, не відповідають показникам Волинська область, Закарпатська область, Львівська область, Рівненська область і Чернівецька область. 1 червня на країну чекає третій етап виходу з карантину. В регіонах, де низька захворюваність і достатня кількість ПЛР-тестувань, відкриються басейни, спортзали і невеликі освітні заклади, наприклад, автошколи. Також в Україні запрацює залізниця і дозволять міжобласні автоперевезення. Кав'ярні та ресторани повністю відкриються лише з 10 червня, а дитячі табори не працюватимуть аж до кінця карантину. З 27 травня в області відновлять роботи дитячі садочки. Таке рішення ухвалила обласна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Втім, працювати будуть з певними обмеженнями. Не можна використовувати м'які іграшки та багаторазові рушники. Обмежать заняття та ігри, які вимагають фізичного контакту. Але натомість буде більше прогулянок просто неба. Зранку та кожні 4 години мірятимуть температуру. Остаточне рішення про відкриття дошкільних закладів мають ухвалити органи місцевого самоврядування. Загалом в області працює 986 дитсадочків. Від 27 травня міста і ОТГ мають право відкривати свої садочки. Ми знаємо, що на сьогодні вже готові до відкриття міста Кривий Ріг і Кам'янське, але це вже буде виконуватися за рішенням міських комісій ТЕБ та ЕНС. І якраз ці 2 дні, сьогодні і завтра, є у Кривому Розі і Кам'янському, щоб ухвалити ці рішення, підготувати до стабільної роботи і безпечної роботи садочки у своїх містах. Якщо є, всі вимоги виконуються, то з 27 травня, тобто з середи, вони мають право відкритися. Але дуже є вимоги суворі щодо санітарних правил гігієни, вони мають підготуватися до цього відкриття. 21,5 тисяча українців інфіковані коронавірусом. Такі дані 26 травня оприлюднив уряд. Третина з них уже перехворіла і має імунітет. 644 людини померли. Понад 1,5 тисячі недужих – це діти, понад 4 тисячі – медики. У важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень зараз 259 інфікованих. Серед них один малюк і 22 медпрацівники. За минулу добу захворіло 339 осіб, з них 35 дітей та 71 медпрацівник. Було госпіталізовано 116 осіб, зафіксовано 21 летальний випадок. При цьому одужало 341 особа. Хочу наголосити, що кількість одужавших більше, ніж кількість захворівших. На Дніпропетровщині за добу виявили 20 інфікованих на COVID-19. Переважно це мешканці Дніпра.
Троє з Кривого Рогу, двоє з Кам'янського і Павлограда. З початку епідемії в регіоні ПЛР-тестування підтвердило коронавірус у майже 9 сотень людей. Близько 200 одужали, 18 померли. Останньої доби хвороба забрала життя ще одного мешканця області. Дані актуальні на час ефіру, але вони швидко змінюються. Нову інформацію шукайте на офіційних сайтах МОЗу, Кабміну, обласних та місцевих органів влади. Про епідемічну ситуацію в Дніпрі – далі пряма мова. На сьогодні підтверджених лабораторно випадків по місту 379. Вже одужали 145 пацієнтів та очікують своїх результатів у 21-й лікарні 12 осіб. На апаратах штучної вентиляції легенів знаходяться 3 пацієнти. За 25 травня бойовики 16 разів порушили режим припинення вогню. Про це повідомляють у штабі операції Об'єднаних сил. Противник обстріляв позиції українських військових із заборонених мінськими домовленостями мінометів. Також вони використовували гранатомети різних систем, озброєння БМП, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Порушення тиші було біля Пісків, Оріхового, Богданівки, Павлополя, Авдіївки та Березового. За даними розвідки, українські військові поранили 4 окупантів. Втрат серед українських військових немає. На місці зруйнованого мосту неподалік селища Олексіївка, що у Нікопольському районі, будують понтонну переправу. Це тимчасовий варіант, щоб не об'їжджати 10 кілометрів через сусідній населений пункт. Споруду монтують військові з 808-го понтонно-мостового полку, що майже добу їхав до аварійної переправи з місця дислокації в Білгород-Дністровському. Роботи розпочали вранці 26 травня. Нагадаю, секція переправи зруйнувалася 6 днів тому. Тоді ним рухалася вантажівка з металевими трубами. От міст і не витримав ваги. У воду пішли частина мосту та причіп. Поранених чи загиблих, на щастя, не було. За допомогою крану причіп дістали в неділю. Роботи планують завершити до 27 травня. Ціна реконструкції – сотня здорових дерев. На вулиці Яворницького у Дніпрі знищують зелені насадження. Мешканці обурюються. Активісти згадують подібну ситуацію, що була на вулиці Короленка. Кажуть, міська рада знову проігнорувала громадські слухання. А міська рада відповідає, що спилюють дерева аварійні. Більше розповість Георгій Марков. Акації, клени, липи. Усього 95 дерев та півсотні кущів, що їх знищили у рамках реконструкції вулиці Яворницького у Дніпрі. Крім того, поруч на площі Шевченка триває капітальний ремонт. І там також спилили більше 20 дерев. Роботи погоджені рішенням виконкому. За них відповідає Департамент благоустрою та інфраструктури міської ради. Один із місцевих мешканців надіслав нам відео, де поруч зі здоровими, щойно спиленими деревами стоїть неушкоджене сухе. Чомусь його вирішили не чіпати. В нашем городе это уже не первый случай, когда происходит вырубка здоровых деревьев. Это, ну, очевидно даже человеку прохожему, что можно посмотреть на сечение этих многовековых деревьев, которые, ну, тонны кислорода дарят людям бесплатно, безвозмездно. Их просто варварски рубят под корень. Конечно, что-то, но только не липы. Липы прекрасные вот здесь стоят. І пилити дерев'я очень жалко. Народний депутат України Кирило Нестеренко вважає, що масову вирубку дерев у місті треба зупинити. Каже, саме тут нещодавно садили молоді клени. Ви можете побачити вулицю Короленко, на якому вона зараз в світі. Повністю у них план закатувати город в бетон, тому що тут будуть стояти торгові точки. Із цієї вулиці по реконструкції вони планують зробити пішохідну алею. Окей, це плюс. Але дерев'я, красиві зелені насадження, потрібно залишити.
За планом, вулиця Яворницького має перетворитися на пішохідну зону, що виходитиме на відремонтовану площу Шевченка. Активісти кажуть, якщо змінюється рух автотранспорту, відповідно змінюється міськбудівна документація. Проєкт такої реконструкції підпадає під закон про стратегічну екологічну оцінку. І за процедурою мають бути громадські слухання. Бо громада може винести якісь пропозиції стосунку саме проєкту реконструкція. Може вони не хочуть, щоб тут була пішохідна зона, або хочуть, щоб тут було там не 10 дерев, а 60, або не 60, а 10. Міськрада знову, як в випадку з Короленко, коли ми виграли суд, вони подали апеляцію, і ще немає рішення, я не бачила рішення по апеляції, все ж таки суд признав, що ми праві. Тобто вони знову порушили закон. Щодо необхідності проведення громадських слухань, міська рада від коментаря утрималася. Натомість запевнили, більшість дерев на вулиці були аварійними. На їхньому місці згодом висадять 65-20-річних дубів. З усіх 95 дерев, які планувалися замінити, вирішили залишити липи, тому що вони є, тому що їх структура є твердою і вони становлять найменшу загрозу з дерев, які мають великий вік. Сказати, коли з'являться нові дерева, поки неможливо. Тендер на реконструкцію вулиці ще триває, і переможець наразі не визначений. Георгій Марков, Тарас Іванов, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. В області на літній період вводять обмеження для великовагового транспорту, повідомляють у службі автодоріг у Дніпропетровській області. Аби зберегти дорожнє покриття у гарячу пору року, з 1 червня дорогами загального користування державного значення не можна їхати машинам, фактична вага яких перевищує 24 тонни. При температурі повітря більше 28 градусів з позначкою «плюс». Обмеження діють з 8 ранку до 23 вечора. Для того, щоб водії могли перечекати період обмеження, визначили спеціальні місця відстою. Таких більше 30. Поки обласні чиновники вирішували питання щодо доцільності і законності впровадження другого етапу адаптивного карантину із урядовцями, спортсмени повернулися на стадіони. Так, до тренувань на стадіонах уже повернулися місцеві легкоатлети національної збірної. Що таке карантин для професійного спортсмена і як довго тепер треба відновлювати форму, розповідали зірки українського спорту. Немножко ручку все-таки вперед легла. Професійна спортсменка, рекордсменка світу серед юніорів Ярослава Магучих. На початку травня повернулася зі зборів національної легкоатлетичної збірної у Португалії. Два тижні після повернення довелося відсидіти на самоізоляції. Форму втрачати не можна, тож займалася вдома. Було чуть складновато, але ми робили такі укріпляючі упражнення там для стопи, прес, я качала розтяжку. Оскільки спортсмен – це активний чоловік, і він постійно в движенні, а тут треба сидіти вдома. Ну, конечно, спасали это. У меня картина по номерам, я ее рисовала. Поэтому, и, конечно же, сериалы. На збори до Португалії спортсмени прибули 10 березня. Потім скасували всі перельоти, тому карантин перечекали там. Обмеження таки трохи порушували. Тренувалися поза стадіоном, зізналася тренерка Ярослави Тетяна Степанова. Там стадіон закрили, но у нас була можливість тренуватися возле океана, в лісу, і карантин для нас не показався таким уже складним. Найбільше спортсмени засмучені через цьогорічні відміни і переноси великих змагань, в тому числі і Олімпіади у Токіо. Спортсмени, які більше в віці, ну, для них дуже тяжело було узнати те, що не будуть проводити Олімпіаду. Але коли вони це узнали, вони ще почали більше тренуватися, по три тренування, по дві робити в день. Все мои планы нарушились, уже были выстроены на весь год вперед. Форму держать пока непонятно, потому что не было известно, будут ли вообще соревнования. Сейчас уже начинаем строить какие-то планы и развивать форму. А как будет, то посмотрим уже дальше, когда пройдет год. Может, к лучшему, может, нет, сейчас тяжело загадывать. Без слова, все проходит, и соревнования намечаются на август месяц, и чемпионаты, и там и европейские будут мероприятия. Поэтому пока что, да, может, и без зрителей. Но это есть какой-то шанс спортсмену реализовать свою физическую форму. Можно.
Танець проти депресії. День лінді-хопу святкують у світі 26 травня. Цей жвавий танець з'явився у Нью-Йорку в 20-30 роки минулого століття. Лінді-хоп розвивався паралельно із свінговою музикою і відноситься до класу свінгових танців. Він зібрав у себе елементи степу, джазу та інших танців. Популярність лінді-хопу у всьому світі зростає шаленими темпами. З його шанувальниками у Дніпрі спілкувався наш Влад Яценко. Щовечора після роботи – танцювальні тренування. Раз на тиждень – танці на вулиці. Лінді-хоп уже 6 років – невід'ємна частина життя дніпрянина Дениса. Це хобі, життя, радість, друзі. Насамперед, лінді-хоп – це друзі та взаємозв'язок наш. Сьогодні Денис – досвідчений танцівник і викладач. А коли сам Денис захопився цим напрямком, вчитися майже не було де і в кого. А зараз лінді-хоп швидко набирає популярності. В Дніпрі за 5 років багато друзів, знайомих вже знають, що це таке. Антистресовим танцем називає лінді-хоп дніпрянка Марія. Із 5 років тому її надихнули вуличні танцівники у Києві. Запитала, що це є, бо я не знала. Вони відповіли, що лінді-хоп. Я, повернувшись з Дніпро, почала шукати, де таке може танцювати у нас, і не знайшла, і тільки через 2 роки, здається, знайшла в інтернеті майстер-клас, проводився і пішла, і стала займатися. Якщо ти маєш поганий настрій, то після тренування чи танцю ти вже його не маєш. Натхненна лінді-хопом, Марія з однодумцями організувала фестиваль Space Swing. На нього минулоріч з'їхались танцюристи і тренери з кількох міст України. Ми плануємо відновити після карантину знов діяльність, і тому я маю сказати, що лінді-хоп багато місця в житті займає, бо я хочу популяризувати цей танець і докладаю до цього зусиль. Лінді-хоп називають танцем імпровізацією. Важливо знати кілька базових рухів, з яких можна сформувати свій танець. Ми підіймаємо руку та проходимо. Та дуже візитна карточка лінді-хопу – це свінгал. Це дуже складний рух, важкий, але дуже смачний та красивий. Степовий рух, його можна міксувати по 2 рази, по одному, раз, два, раз, два. Історія лінді-хопу почалася в афроамериканській громаді у Нью-Йорку наприкінці 1920-х. Він швидко полюбився людям завдяки появі у фільмах, змаганнях і перформансах. Найбільшу популярність лінді-хоп здобув у 30-ті минулого століття. Тоді до танцю додалися акробатичні трюки. Далі танець пережив занепад і відродився у 80-ті. Міжнародний день лінді-хопу святкується в день народження амбасадора цього танцю Френкі Меннінга. Ця людина була однією з перших танцівників, і потім його саме в 80-ті роки знайшли його, він працював на пошті в Америці, не танцював взагалі, жив звичайним життям. Його знайшли ентузіасти і попросили їх навчити цим рухам, цьому танцю, поділитися секретами. І вони фактично відродили цей танець. І з 80-х почався новий виток розвитку історії цього танцю. І, на щастя, сьогодення він дуже популярний по всьому світі і в Україні також. Владислав Яценко, Олександр Наумов. Новини 9 каналу. Час основного блоку новин вичерпано. Далі на нашому каналі документальна стрічка Євгена Титаренка «Війна заради миру». У фільму непересічна фестивальна історія. Про неї автор і продюсерка розкажуть перед показом. Зауважу, це перший показ на телебаченні, тобто маємо прем'єру. Я ж дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і до зустрічі в середу ввечері.